Роман Куцький народився та виріс у Смілі, та вже близько 20 років проживає у Сполучених Штатах Америки. Є викладачем з хореографії. Почувши про події в рідній Смілі, зокрема в мікрорайоні Гречківка, не зміг залишитись осторонь та прийняв рішення допомогти постраждалим сім'ям. Він і його студенти зібрали 5 тисяч доларів США допомоги. Співчуття вашій біді, і як можемо, так і допоможемо. Ви не залишилися один на один. Я хочу сказати, що всі люди, всі переймаються вашим болем. Це біда. Біда всього українського народу. Ну, ви постраждали дуже. І хочу сказати, що не тільки українці, а десь люди на далекому закордонні, де Америка, де Тайвань, і всі прониклися оцим вашим болем і вирішили вам трошечки допомогти. Батько Романа, який проживає в Смілі, і подруга родини, пані Надія, передали грошові сертифікати 8 родинам, які найбільше постраждали внаслідок ракетного удару по місту і лишилися без даху над головою. Звичайно. Доброту. Спасибо велике. Дякуємо. Дякуємо синові, дякуємо батькам за сина. І дякуємо усім, хто... Небайдужий. Дякую батькам, дякую Роману, дякувати всім українцям, хто певним чином, так чи інакше, з першого дня, потрошку, хто скільки міг, допомагав. Ми це цінимо, українці, дякуємо вам. І за кордоном українці теж дякуємо. В свою чергу влада міста подякувала батькам Куцькому Віталію Петровичу та Ользі Іванівні за сина, а самому Роману та тим, хто підтримав його збір за кордоном, за небайдужість до чужого горя і допомогу постраждалим.